Недавно просили мене зробити розклад на Валерія Залужного і контрнаступ. Це дуже складне питання, але я спробую. Що за людина Залужний? Тут бачимо короля жезлів. Це справжній літер, ватажок. Ось, це зв'язка незвичайних жезлів. І лицаря мечів нам говорить, що він людина амбітна, знає свою справу, вміє справлятися зі складнощами. Тепер з приводу війни. Бачите, тут знову у нас мечі. І ще додалася смерть? Це означає, що Залужний передбачив смерть, руйнування, біль звичайних українців. Це йому дуже не подобається, він страждає від цього. Якщо подивитися про контрнаступ, знову жезли, два рази жезли. І повішений, тут бачу, що Залужний не хотів проводити контрнаступ. Хотів перенести далі, може бути на осінь, може на пізню осінь. Ну, він мав рацію. Я теж бачу, що влітку було погано починати. Я бачу, що Залужний повернеться під час великої катастрофи. Бачу великий вибух, багато вогню, як у Чорнобилі. У центрі бачу нашого головнокомандувача. Слава Україні!